Дарувати пам'ять новим поколінням, щоб подібне вже ніколи не повторилось. Волонтерський штаб «Українська команда» в Івано-Франківську організував екскурсію для дітей в музей Небесної Сотні. Як ми знаємо, без минулого немає майбутнього, тому нашою задачею є забезпечення історичної пам'яті нашим наступним поколінням, адже вони будуть будувати майбутнє нашої держави. Як казав колись Йосип Сліпий, думати про майбутнє сьогодні вже запізно. Треба думати декілька років або десятиліть наперед. Діти – наше майбутнє, діти будуть, знову ж таки, утворювати нашу державу, майбутнє нашої держави. І ми повинні забезпечити любими способами історичну пам'ять і не допустити помилок історії минулого. Вже не вперше до історичного музею завітав школяр Микола. Батько хлопчика нині захищає Україну. І я скажу, цьому музею тут дуже гарно. І тут дуже круто, ну тут багато чого такого нового появилося за 2 роки. Ну я його навіть не впізнаю. І передаю привіт Ігору Гачинському, Ярославовичу, 77-му штурмова бригада. Керівник волонтерського штабу «Українська команда» в Івано-Франківську Андрій Монастирський каже, дуже важливо, щоб малеча знала історію держави та тих, хто боровся заради неї і став для світу взірцем гідності. Музей Небесної Сотні – це місце пам'яті для України і нації, якою важкою ціною сьогодні нам дається наша свобода, незалежність і територіальна цілісність. І наше завдання сьогодення полягає в тому, щоб діткам доносити, що боротьба – це їхнє майбутнє. І в майбутньому їм прийдеться також боротися і відстоювати нашу державу Україну. Звісно, діти вони ростуть в такий час, коли відчувають відлуння війни, і наше завдання їм показати саме в музеї Небесної Сотні, яка історія була в Україні, і не дай Бог, щоб вона повторилася. Волонтерський штаб «Українська команда» в Івано-Франківську часто проводить екскурсії для дітей різних вікових категорій.